28-й день повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Команда 7-го телеканалу продовжує інформувати населення про поточну ситуацію в Одесі та всій Україні. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. І хочу, щоб розпочали цей блок з останньої інформації з Офісу президента, звернення Олексія Арестовича. Давайте почуємо. Шановні друзі, триває 28-ма доба героїчного спротиву українського народу в активній фазі російсько-української війни. Протягом доби шалене небо і шалене пекло забезпечили російському агресору повітряні сили Збройних сил України. Протягом доби збито 6 літаків противника, 1 вертоліт, безпілотних літальних апаратів 5 і 5 крилатих ракет. Таким чином ми перевалили за бажану кількість 100 літаків противника, і наразі 105 літаків противника вважаються знищеними. Це понад 5 авіаційних полків або окрема повітряна армія. Літаки противника декілька діб взагалі не вчинали жодних дій, окрім зони ООС і Маріуполя, де не така потужна в силу втрат військових систем протиповітряної оборони. Згодом вони вирішили політати над мирними містами України, побомбити їх, і це закономірно скінчилося для них поразкою. Протягом доби стан, положення та характер дій противника і наших сил не змінилися суттєво. Йдуть тактичні бої. Ворог продовжує атакувати Маріуполь. Защитники міста чинять героїчний спротив, демонструючи високий воєнний професіоналізм, масовий героїзм. Вчора ними був знищений командир 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту пострілом снайпера українського. І це п'ята втрата командира, рівня командира полка і вище під Маріуполем, що показує, по-перше, жорстокість боїв, які там точаться, по-друге, виключний професіоналізм захисників міста. Так само, як і Маріуполь, тримаються Суми, Харків, Чернігів, Київ. Чернігів зараз місто, яке перетворює, ворог намагається перетворити на другий Маріуполь, там також нема води, світла, газопостачання, майже нема. Практично нема тепла, але тим не менше героїчні мешканці і оборонці Чернігова тримають оборону. І до міста існують і гуманітарні коридори, і коридори військового постачання, тому Чернігов ще побореться. І я думаю, що ворогу не вдасться ні те, що його взяти, а навіть наблизитися до міста. Окремо подяку сьогодні хотілося б сказати героїчному спротиву, як очільник Збройні сили України, інші сили оборони, і ми, мирні мешканці, весь наш народ в зоні операції об'єднаних сил. Це насамперед стосується як і Луганської області, більшу частину, яку захопив ворог, але тримається Рубіжне, Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, героїчно тримаються перед масовим обстрілом, наносять поразку ворогу, ходять в контратаки. Так само і тримається зона ООС від Ізюму до Волновахи, де ворог намагався її оточити, але вже третю добу не веде там активних наступальних дій, тому що поніс нищівні втрати з боку наших військ. І нагадаю, що зоні ООС противник давав 3 доби на існування, як такої. Зараз вже пішов місяць, і мова вже йде про існування противника, який намагався наступати на зону ООС. Низький вам уклін і дяка за те, що ви, будучи відірваними від основних сил, тримаєте оборону так, як їх не тримали спартанці свого часу. Слава Україні! Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Почули оперативну інформацію від Олексія Арестовича з Офісу президента України. Давайте почуємо нового спікера і обговоримо політичні новини. Політичний експерт Юрій Подорожний долучається до ефіру. Юрію, вітаємо, дякую, що ви з нами. Доброго дня. Так, сьогодні в Брюсселі позачергове засідання країн-учасниць Альянсу. Ще є час зробити конкретні кроки на зустріч Україні. Або ж сказати чесно і публічно, що таких кроків не буде. Що це НАТО відмовляє Україні у вступі, а не вона відмовляється вступати, як це хоче подати багато хто останнім часом. Позиція Офісу президента України. Що скажете ви на цю зустріч? Ну, дійсно, Україна очікує від Північно-Атлантичного Союзу конкретних кроків. Навіть я не знаю, чи зараз настільки актуальне питання вступу чи ні, як питання того, що могло б НАТО зробити і яку допомогу надати у війні. Це прям оперативне питання, яке сьогодні необхідно вирішувати. Але, звісно, ми будемо ці два питання, от оперативна допомога і
власне вступ до НАТО зв'язувати в купу. Тому власне і офіс президента, і президент заявляє про те, що Північно-Атлантичний союз повинен визначитися і нарешті нам дати якусь конкретну відповідь з цього приводу. Зараз можна багато сперечатися, що зробила Україна і чого не зробило НАТО, але тим не менше ситуація є такою, яка є. Дійсно, цей візит або ця зустріч важлива, тим більше, що відбудеться на засіданні і участь власне президента Сполучених Штатів Америки, який, в принципі, за великим рахунком має вирішити ключові питання надання допомоги. Я думаю, що і те, що Володимир Зеленський бере участь в саміті, і те, що президент Сполучених Штатів Америки буде, означає, що якісь кроки по наданню зброї Україні з боку НАТО або рішення якісь по наданню будуть. Як варіант, ми можемо розглядати, що усе озброєння, яке є у країн членів НАТО радянського зразка, може бути передано Україні, а відповідно Сполучені Штати Америки продадуть східноєвропейським країнам, а власне нові озброєння. І відбудеться така заміна. З одного боку, ми отримуємо те озброєння, яке наші військові прекрасно розуміють і прекрасно ним володіють. З іншого боку, східноєвропейські країни отримують власне нові зразки озброєнь, бо для Сполучених Штатів Америки, для власне всього альянсу, напевно, зараз ключове питання стоїть в тому, чи перекинеться війна з території України на Східну Європу, тобто фактично до країн-членів НАТО. І це питання, напевно, буде і є сьогодні ключовим для цього саміту. Відповідно, потрібно приймати якісь рішення, щоб війна все-таки залишалась на території України і європейські країни в ній не брали участь. Хоча ми з вами знаємо заяви про те, що деякі країни НАТО зі згоди, очевидно, Сполучених Штатів Америки, інших країн-членів НАТО, могли би брати участь в тій чи іншій формі в цій війні. Але це такі обережні, оптимістичні заяви, тим більше, що я думаю, і країни Балтії, і Польща готові надати не тільки технічну, матеріальну, гуманітарну допомогу, а і, власне, відстоювати Україну перед Російською Федерацією, власне, беручи участь в цій війні. Ще одну цитату хочу, щоб прокоментували, а саме цитату керівника Офісу глави держави Андрія Єрмака. Цитую: «Ми готові говорити про будь-які питання, ми готові зустрічатися, і ці питання треба вирішувати, не треба закривати на них очі. І питання Донбасу, і питання Криму, і передусім питання припинення війни та виходу російських військ із української території. Все це має бути предметом розмови, насамперед розмови між президентом України і президентом Росії». На вашу думку, Юрію, чи взагалі можлива реальна зустріч президентів країн? Я не знаю, чи вона реально можлива. Мені важко заглянути в розум або в думки президента Російської Федерації. Я знаю, що президент Зеленський з такими ініціативами виходив і під час війни, і до війни, восени минулого року. Я не бачу, тут питання навіть не в тому, чи можлива така зустріч, а що вона, до чого вона має призвести. Мені здається, на сьогоднішній день ситуація складається таким чином, що ми можемо говорити про перемовини, про гуманітарні коридори, про біженців, про припинення війни, але не на рівні президентів. Насправді зустріч президента Зеленського і президента Путіна не може призвести до миру в Україні. І ми це з вами повинні розуміти, хоча б тому, що
Путін не може сьогодні підписати мир, який не буде на російських умовах або на тих умовах, які вже висунуто. Ну, не може він сьогодні викинути ні політичних, ні військових, ніяких інших вимог з тих, які вже озвучено. Для Путіна це означатиме фактично кінець його політичної кар'єри. Можливо, навіть і якісь більш серйозні для нього глобальні проблеми, ну, як то фізичне життя. Бо однозначно іти зараз на перемовини з Україною на адекватних якихось умовах означає, що Путін втягнув Російську Федерацію у війну, в якій програла Росія. Бо росіяни ж звикли говорити, що жодної війни вони не програли в своїй історії. А цей мирний договір, я ще раз підкреслюю, на адекватних умовах, він призведе до серйозних зрушень в російській політиці. Тому, очевидно, на думку Росії, Україна, виходячи на такі перемовини, має погодитися, ну, якщо не з усіма, то з левовою часткою тих вимог, які поставлено перед Україною. Скажіть мені, на сьогоднішній день, яку вимогу ми могли би виконати, не зважаючи на ті втрати, які ми вже сьогодні понесли? Ну, давайте не забувати, іде війна кривава, вбивають мирних жителів, зруйнована інфраструктура. І що сьогодні? Президент Зеленський вийде на перемовини і має заявити, що ми відмовляємося від курсу в НАТО? Чим це для нього закінчиться? Навіщо ми тоді понесли такі втрати? Бо це не нова вимога щодо України. Я вже мовчу про демілітаризацію чи про цю ж денацифікацію. Ми з вами маємо розуміти, що такі перемовини можуть бути, якщо контактні групи підготовлять документ, на який приїдуть два президента, зустрінуться, підпишуть і вийдуть до своїх народів і скажуть: ось ми з цим вийшли. І от один і другий варіант, який я зараз розповів, означають політичну загибель кожного з президентів. Тому я не бачу ні можливості, ні сенсу, ні, так би мовити, здорового глузду в цій зустрічі. Так, і коротко ще хочу, щоб прокоментували щодо ситуації в Литві. З'явилася інформація, у Сейм Литви внесли пропозицію заборонити використання георгіївської стрічки та символу Z. Порушникам загрожуватиме штраф до 500 євро. Що скажете на це? Ну, Литва, бо країни Балтії, вони завжди дуже чутливо відносились до всього проросійського. Давайте не будемо забувати, що 30 років незалежності – це намагання країн Балтії і успішне намагання країн Балтії дистанціюватись від Росії, від російських символів. Вони прекрасно розуміють, що георгіївська стрічка не така вже безпечна, як комусь може здаватись. Насправді це є перший крок до того, щоб в Литві почались якісь негативні процеси. Бо символізація, символи, вони завжди призводять до якогось об'єднання. Вони завжди є якоюсь ідеєю. Тому тільки можна підтримати Сейм Литви в таких кроках. Почули вас і дякую, що знайшли змогу долучились до ефіру. Юрій Подорожний, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Почуємо нового спікера. До нас долучається Олег Саакян, політолог. Олеже, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Доброго, вітаю вас. Сьогодні в Брюсселі позачергове засідання країн-учасниць Альянсу. Які у вас передбачення щодо цієї зустрічі? Бо в Офісу президента є чітка позиція, що, цитую, ще є час зробити конкретні кроки на зустріч Україні, або ж сказати чесно і публічно, що таких кроків не буде. Що це НАТО відмовляє Україні у вступі, а не вона відмовляється вступати, як це хоче подати багато хто останнім часом. Як прокоментуєте? Ну, я думаю, що НАТО не закриє двері перед Україною. Навпаки, там буде сказано про політику відкритих дверей, про те, що НАТО готове було б прийняти Україну в майбутньому, і це певний шлях, тому що на цьому шляху, скоріш за все, зараз будуть
показані декілька таких конкретних точок. Наприклад, це збільшення співпраці, можливо, по зараз по підтримці збройних сил, це повітря, це протикорабельна тощо зброя, і тут можливість мобілізації країн НАТО для більшої допомоги Україні. Скоріше за все, будуть обговорювати, якими саме інструментами в цілому НАТО, як організація, а не як окремі країни, можуть зараз допомогти Україні. Ну і третє, це, скоріш за все, будуть обговорюватись, скажімо, немілітарні інструменти взаємодії, це і система, наприклад, реабілітації ветеранів, це і в кіберпросторі співпраця кібернату і інші елементи. Тобто, в принципі, я не очікую, що зараз якийсь буде прорив після цього саміту, але поруч з тим точно ніхто закривати двері не буде, і якісь конкретні елементи співпраці ми точно почуємо і побачимо. Якщо говорити про порядок денний самого саміту, то я думаю, що там не тільки буде обмежуватись Україною, це буде питання стосовно реформування самого НАТО, більшої його ефективності, які на сьогодні виклики стоять, і які є потреби по реформуванню всередині НАТО. Це, зокрема, буде розмова про збільшення контингентів і їх обороноздатності. Це, можливо, збільшення навчань, поруч з тим інвестиції в новітнє озброєння і, скоріш за все, збільшення бюджетів країн-членів НАТО, оскільки все ж таки сьогодні різний відсоток різними країнами виділяється на обороноздатність в цілому в рамках НАТО. Олеже, я уточнюла щодо озброєння, яке зможе захищати українське небо від ворожих літаків та пострілів. Тобто це буде допомога саме зброї, щоб захищати небо, а не НАТО закриє небо над Україною і допоможе його захищати. Правильно розумію? Правильно. Я доволі скептично налаштований до того, що в НАТО є спроможність для того, щоб заявити про закриття неба над Україною. Потрібно розуміти всю складність, окрім політичної, тут вже багато чого сказано, але складність і технічну для того, щоб це зробити. Це потреба і розгортання додаткових сил протиповітряної оборони, це додаткові групи винищувачів мають патрулювати, це бути готовими зустрітися в бою з російськими літаками і російськими військами. Це, зокрема, готовність до збиття, наприклад, таких літаків з тим, що вони будуть падати на територію Російської Федерації, плюс частина обстрілів, які відбуваються Росією з повітря, це крилаті ракети середньої дальності, відповідно, літаки не вилітають навіть за рамки російського повітряного простору, атакують нас з території Росії, знаходячись в повітрі над Росією. Збивати їх там також доволі, скажімо, складне політичне рішення було би воєнне. Тому сьогодні з точки зору і політичної, і технічної реалістичності за сьогоднішніх обставин оголошення закритого неба над Україною я не бачу. Але говорити про це потрібно, тому що це завжди створює можливість питати, а що тоді рівнозначно навзамін робити, а як ми тоді вирішуємо той виклик, ту проблему, яка створена. По-друге, і по-третє, це не означає, що те, що сьогодні неможливо за сьогоднішніх обставин, стане можливим вже там за тиждень або, умовно кажучи, завтра. Так, і ще щодо перемовин, хочу, щоб прокоментували цитату керівника Офісу глави держави Андрія Єрмака. Цитую, ми готові говорити про будь-які питання, ми готові зустрічатися, і ці питання треба вирішувати, не треба закривати на них очі. І питання Донбасу, і питання Криму, і передусім питання припинення війни та виходу російських військ із української території. Все це має бути предметом розмови, насамперед розмови між президентом України і президентом Росії. Наскільки реальна зустріч двох сторін, двох президентів, і наскільки реально сьогодні їм знайти точки дотику? Маловирогідна зустріч на високому рівні. Росія всіляко її уникає. Росія намагається зараз весь переговорний процес звести на третій найнижчий рівень. Тобто перший рівень – це президенти, другий рівень – це міністр закордонних справ, а третій – це оці групи, в яких з російського боку представлений аж цілий міністр культури Медінський. Ну, тобто, зрозуміло, що для Кремля це далеко не статусний формат, і в якому точно вони домовлятися не збираються. Плюс порядок денний ультимативний. Все це наштовхує на думку, що Російська Федерація зараз несерйозно відноситься до перемовного процесу. Для них це максимум розвідка боєм і зняття інформації з того, на що ми готові, на що ми не готові. Свого боку і з українського, українська влада, я думаю, так само розуміє, що для нас це тримання руки на пульсі, для того, щоб можна було відслідковувати, як змінюється позиція Російської Федерації, про що вони заявляють, які тональності
говорять тощо. Тому простору для того, щоб а, зустрілися сьогодні лідери, б, для того, щоб домовитися, я поки особливо не бачу. У російських Російської Федерації мотивація абсолютно інакша. Все це про НАТО, демілітаризацію тощо, це все розказні для бідних. Направду, це лише виправдання. Якби Росія взяла б вже Київ, наприклад, як вони планували там на третій-четвертий день, ніхто б не говорив би ані про демілітаризацію з їх боку, ані про що. Вони просто методично знищували б українську державність, те, що вони хотіли робити. Оскільки не вдалося захопити Київ, тепер намагаються зафіксуватися на певних висотах. Для цього цей перемовний процес, він виключно бутафорський характер носить для того, щоб просто мати можливість завжди скотитися в дипломатичний формат, якщо воєнно вони вже будуть не просто пробуксовувати, а катитися назад. Тому поки я не думаю. Це ті питання, які, які заявлені Росією, жодне з них не відповідає їх реальним стратегічним намірам, їх мотивації. Це лише бутафорія. Так, і дуже коротко уточнення щодо взагалі перемовного процесу. Нам одразу політологи сказали так в першому раунді, що це надовго, що не треба сподіватися, що на третьому раунді перемовини закінчаться, вони тільки почалися. І про гуманітарні коридори, те, що наполовину сьогодні працює, так, навіть про це не можуть домовитись. Чому це так працює? Навіть на такому людському рівні сьогодні домовитись дуже важко для того, щоб просто завести допомогу або вивести людей з дуже небезпечних територій? Тому що для Росії це інструмент тиску. Потрібно розуміти, що вони обстрілюють міста абсолютно прицільно і зрозумілою ціллю. Так само, як це вони робили в Сирії, коли обстрілювали від Алепу, нічого не залишили. Так само, як робили в свій час в Чечні, знищуючи кишлаки, просто рівняючи їх землею, градами. А ця технологія, вона стара як світ. Цивілізовані просто країни від неї відмовились ще там всередині 20-го століття. Найостаннє. А Російська Федерація до сих пір залишається в цій моделі. Їм потрібні жертви серед цивільних. Їм потрібно збільшення міграції всередині країни. Потрібно те, щоб гуманітарні коридори оголошувалися, на них підривалися люди, і Росія потім звинувачувала в цьому Україну, кого завгодно, рептилоїдів, але тільки не Росію. Для них це інструменти тиску на українську владу. Іншими словами, вони ставлять Зеленського, президента України, в дуже складний вибір. З одного боку, гуманізм на одні шальки терезів і життя людей, а на іншій – державність. І от дві цінності – цінність людського життя і цінність державності. І говорить, відмовтесь від державності, відмовтесь від власного майбутнього, капітулюйте для того, щоб зберегти життя людей. Якщо не капітулюєте, то будуть ще більше загинувших дітей, цивільних, жінок тощо. Ми ваші міста просто будемо знищувати. А якщо відмовитесь від державності, то жодної ж гарантії нема, що після цього не буде ще більших бомбардувань, ще більших, скажімо, знищень по відношенню до України. Ми це вже проходили 100 років тому. Ми почули вас. Дякую, що знайшли змогу і долучились до нашого ефіру. Олег Саакян, політолог, був з нами на зв'язку. Почуємо нового спікера. Долучається до ефіру Алла Стоянова, директорка департаменту аграрної політики Одеської ОДВА. Алло, ми вас вітаємо і дякую, що ви з нами. Доброго дня. Так, війна війною, але посівна почалася, на щастя, бо весна, і це означає, що ми сьогодні маємо закласти ті фундаменти, так, щоб і голоду не було, і прокормити і себе, і найближчі, хоча б себе, так, для початку. Розкажіть, яка ситуація з посівною в Одеському регіоні, що відомо? Незважаючи на тяжкий стан в країні, хочу зазначити, що у нас в Одещині дуже непогані справи. Аграрії згуртувалися, вийшли у поля з робітниками, з технікою, і польові роботи в нас тривають. Ми, як департамент аграрної політики, моніторимо ситуацію щодо стану посівних ярих культур. І на сьогодні, ось тільки щойно я отримала нову сводку, ми маємо вже по Одещині засіяних 57 тисяч гектарів землі. Це переважно ячмінь, горох і трішечки овес, яра пшениця і ярий ріпак. І сьогодні забезпеченість нашої області
Дуже непогана. На початку в нас були деякі проблеми з паливом, забезпечення складало лише 46%, але ці комунікації між аграріями і постачальниками ми вже відрегулювали, і на сьогодні область повністю забезпечена паливом, паливо заїжджає, аграрії його отримують. Держава впровадила регулювання цінової політики на дизельне паливо 39,90, на бензин 38,87, тобто сьогодні ні заправочні станції, ні постачальники не мають права продавати дорожче, ніж зазначені мною ціни. І взагалі-то ситуація в нас дуже радує, і погода цьому сприяє. Ми бачимо потепління, і психологічний стан аграрії вже більш такий позитивний, бо вони займаються своєю улюбленою справою, і незважаючи на те, що у нас не зовсім чисте небо, вони працюють над тим, для того, щоб забезпечити і Одещину, і взагалі-то країну хлібом. Наші сусіди на нас будуть в цьому сенсі дуже розраховувати, і ми намагаємося в цьому напрямку не підвести. Так, я з радістю слідкую і за сусідами, і Херсонщина, і Миколаївщина сьогодні долучається до посівної. На щастя, в Миколаєві так, на Миколаївщині почалися також роботи, і поля, де були бойові дії, там очищаються сьогодні нашими ДСНСниками прекрасними, і починаються роботи там. Що відомо про сусідів наших, так, взагалі по південному регіону, чи можете сказати? Так, можу зазначити, сьогодні в нас була чергова нарада з Міністерством аграрної політики, на якої присутні всі керівники департаментів всіх областей, і ми приділили увагу своїм сусідам, і хочу зазначити, що і Миколаївщина, і навіть Херсонщина будуть і виходять в поля, і починають посівну кампанію. На Миколаївщині ситуація трішечки гарніше, Херсонщина складніше, але ті території, які віддалені від центру, аграрії готові вийти, і вже навіть посівна теж розпочалася. Так, і ще питання щодо працівників і техніки. Чи всього вистачає, чи можливо ви очікуєте на якусь гуманітарну допомогу, так, якесь підсилення? Поясніть, яка тут ситуація? На сьогодні аграрії Одещини технікою в повному обсязі забезпечені. Щодо робітників ситуація теж краща. Для того, щоб виконати весенні польові роботи, підприємствам необхідно 17 тисяч робітників, і вони на сьогодні є. Державою впроваджено такий механізм, як бронювання. Аграрії цим користуються, надають заявки до Міністерства аграрної політики і отримують накази з бронюванням. Потім з цими наказами вони звертаються до райдержадміністрації, до військкоматів і отримують відстрочку. Тому на сьогодні забезпечення в повному обсязі. Щодо там насіння, засобів рослин і то іншого, це в країні теж є. По добривам впроваджено обмеження експорту. У аграріїв є залишки до всього добрива, яке є в країні. По засобам захисту рослин на 66%, але на сьогодні цього достатньо. По насінням забезпеченість на 80%. 20% – це ті, які заплатили гроші, але ще не отримали насіння переважно імпортного. Але це питання теж знаходиться на контролі. На сьогодні вже спрощено систему перевезення, систему імпортування саме насіння, і таможні в цьому вже теж повідомлені, і насіння до країни вже заходить. Деяке є обмеження складнощі по держпідприємствам і по деяким підприємствам, які залишилися без коштів. Ми отримали ці заявки і намагаємося наразі отримати допомогу гуманітарну з Австрії, на неї ми дуже розраховуємо. Але додатково для аграріїв впроваджено урядом ще одне важливе рішення, надано доступ до дешевих грошей. Тобто сьогодні аграрні підприємства можуть отримати кредити до 60 мільйонів гривень, якщо в них обіг складає до 1 мільярда гривень, під 0% держава компенсує на 6 місяців, і держава навіть впровадила гарантії банкам на 80% кредитного портфелю. Тобто, якщо станеться форс-мажор на підприємстві, то держава поверне банку 80% з обігу кредитного портфелю.
На сьогодні інструменти є, забезпечення є, робота триває. Ми впевнені, що нам вдасться виконати всі весняно-посівні роботи на Одещині в повному обсязі і забезпечити регіон необхідним продовольчим товаром. Але дуже дякуємо за цю нотку позитиву від вас. І дуже коротко доповнення. 57 тисяч гектарів землі вже засіяно по Одеській області. Скільки ще планується? Який план взагалі? Коротко, будь ласка. План 750 тисяч гектарів ярих культур по області ми маємо засіяти. Почули вас і дякуємо, що знайшли змогу долучились до ефіру. Алла Стоянова, директорка департаменту аграрної політики Одеської обласної державної воєнної адміністрації, була на зв'язку. Почуємо нового спікера. Сергій Гайдай, політтехнолог, долучається до ефіру. Сергію, вітаємо, дякую, що ви з нами. Добрий день. Так, Офіс президента нас попереджає про те, що нова інформаційна психологічна хвиля війни, і постійно так нам є нагадування і від пана Резнікова, і з Офісу президента, що готуйтесь до того, що і апатія, і депресія будуть напливати на кожного, і в житті улюбленці з екранів, до яких ми звикли, також будуть нас дратувати. І як цьому протистояти сьогодні кожному українцю? Ваші поради. Ну, по-перше, прийняти для себе, що ситуація, в якій ми знаходимося, вона називається війна, і швидко, на жаль, вона не закінчиться. Ніхто не знає, який час витратить Україна, щоб побороти ворога, але треба закладатися на довге. А це значить, треба не чекати, треба не сподіватися кожен день бігати до новин, а просто почати жити своїм життям, знаходячи своє місце в цьому житті, розуміючи, що для багатьох таке життя закінчилося, треба шукати нові форми і треба думати про те, де кожен з нас може бути корисним. І якщо запустити своє життя по-новій, то і депресії не буде, а вже з різними інформаційними проблемами, ну, українці давно навчилися справлятися, у нас ніколи не було в країні тотальної пропаганди з одного джерела. Ми вміємо знаходити інформацію, ми вміємо знаходити для себе різні джерела інформації, різних, скажімо так, інсайдерів. Тому я тут не бачу великої проблеми, але прийняти і звикнути, що тепер ми в стані війни і це буде деякий час, можливо, це все закінчиться не швидко, це основне, що треба зробити кожному з нас. Що відомо вам, які фейки готує пропагандистська машина Російської Федерації для українців, які вкиди? Ну, чесно кажучи, я думаю, що якісь серйозні фейки, які направлені саме на українців, крім фейку, що Росію не перемогти, Росія перемагає у війні, влада України здає ситуацію і готова домовлятися про нову капітуляцію, іншого вони придумати не можуть. А от велику кількість фейків для росіян і про те, що ми зробили коронавірус, і про те, що у нас є якась біологічна зброя, і про те, що взагалі тут воює НАТО, а не українці. Саме над цим вони працюють дуже активно, і, на жаль, це дуже ефективна зброя, яка у них випробована вже на протязі, мабуть, 25 років, як мінімум. Так, і ще одна інформація для вас, яку хочу, щоб прокоментували. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє наступне. Російські олігархи потерпають від санкцій та хочуть зупинити Путіна. В Москві відбулася зустріч російського олігарха Петра Авена та казахського мільярдера Олександра Машкевича. Під час зустрічі Авен відмітив, що російські олігархи вкрай роздратовані політикою Путіна. Санкції, накладені на Росію та конкретних бізнесменів через війну в Україні, боляче вдарили по статкам російських мільярдерів. Також йшлося про те, що представники російського великого бізнесу наразі шукають шляхи впливу на диктатора або на його близьке оточення з силового блоку. Але це ускладнюється тим, що Путін перебуває в жорсткій ізоляції та практично нікого до себе не підпускає, в першу чергу олігархів, яких він вважає ненадійними. Втім, великий російський бізнес вже готовий до найрадикальніших кроків. Окремі олігархи навіть
навіть обговорюють оплату фізичного усунення Путіна. Це вже друга схожа новина щодо усунення Путіна. Також розвідка публікувала раніше інформацію, що там три сценарії подій розглядають, що може трапитися з Путіним. Воєнний експерт, який долучався до ефіру, казав, що його влаштовують усі будь-які сценарії. Так, ваша думка щодо цього, чи матиме це якийсь вплив і взагалі такий сценарій, хід подій, можливий чи ні? Я мало вірю в російських бізнесменів, тому що, скажімо так, вони приймали Путіна всі ці 20 років, навіть більше. В них немає ніякого реального впливу на суспільство. В них немає своїх контрольованих мас-медіа. Це дуже їх відрізняє від України. І як би ми до війни не критикували те, що у нас канали належать дуже різним людям, бізнесменам, але це народжувало конкурентність і вплив нашого бізнесу на суспільство. У них такого немає. Путін взагалі не вважає, що що на бізнес, він не розуміє, що таке бізнес. Він взагалі вважає, що всі ці люди займаються бізнесом, тому що він їм це дозволяє, тому що країна належить йому. Він в один день може всіх їх відмінити, і на нього це ніяк не впливає. Тому я не дуже вірю. Якщо і буде якийсь заколот, який прибере Путіна, то єдині інструменти, у кого це є, це російські силовики, але я не є експертом і не розумію, як там це у них все. І чи існують у них такі люди, які можуть наважитися прибрати Путіна, як колись воєнна еліта Німеччини під час війни в 44-му році наважилися все ж таки спланувати і зробити все, щоб підірвати Гітлера. На жаль, їм це не вдалося. Але не думаю, що в Росії є такі офіцери, є такі силовики, які б на це наважилися. Тому думаю, що прибирати Путіна випало на долю українцям. Спочатку треба повністю знешкоджити його армію, яка вся тут, в Україні. А коли у Путіна не буде армії, я думаю, він буде значно більш незахищеним. І будемо дивитися, що буде далі. Але в бізнесменів, олігархів не вірю. Єдине, можливо, що вони можуть робити, це дійсно обіцяти дуже велику винагороду той групі людей, які все ж таки Путіна зуміють прибрати фізично. Сергію, ще щодо символів, хочу, щоб прокоментували. Музичні гурти «Без обмежень» і «Мозгі» змінили свої логотипи та назви, прибравши літеру Z, яку наразі рашисти використовують у війні з Росією. І ще у Сейм Литви внесли пропозицію заборонити використання георгіївської стрічки та символу Z. Порушникам загрожуватиме штраф до 500 євро. Що скажете про символи? І ось так вони впливають сьогодні і на українське суспільство, і на світ. Ну, не треба збільшувати значення символів, це не більше, ніж символи. Да, прибирати треба, але це не основне, що допоможе нам перемогти. Все ж таки, основна перемога там, зараз, на полях боїв, ВСУ, і це боротьба не з символами, а з конкретними орками, з конкретними озброєними людьми, танками, гарматами, авіацією. Ось з чим сьогодні треба боротися. Z можна прибрати, але це, вибачте, не основна тема, як мені здається, цієї війни. Сергій, ми вас почули і дякую, що знаходите час, долучаєтесь до ефірів. Сергій Гайдай, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Зараз трохи інформації від Ігоря Колихаєва, це міський голова в місті Херсон. Читаю мовою оригіналу. І ще один важний меседж на сьогодні. Я вам обіщав, що ми зробимо єдину форму для подачі інформації о пропавших, викрадених або ісчезнувших людях. Вона знаходиться на офіційному сайті Херсонського горсовєта. Також тут можна оставити заявлення, якщо ви стали жертвою мародерства. Тільки я вас прошу, прочитайте внимательно. Це форма тільки для двох категорій заявлений: пропавших без вести людей і фактах мародерства. Не нужно писать туда про все на свете. Если вы по каким-то причинам не можете заполнить эту форму онлайн, распечатанные анкеты лежат на вахте в здании горсовета Ушакова 37. Приходите, заполняйте. Будем делать все возможное, чтобы вернуть наших людей. Пока мы вместе, мы непобедимы. И покажите, будь ласка, сайт міської ради.
Херсонська міська рада має свій сайт, і тут можна знайти форму для заповнення. Ось так виглядає сайт міської ради Херсону. Так, в нас є на зв'язку новий спікер, долучається до ефіру Віктор Гальчинський, економічний журналіст, директор з комунікацій Кредо Банку. Вікторе, вітаємо, дякую, що ви з нами. Доброго дня вам. На жаль, не бачу вас на відео, але якщо ви мене бачите, то спілкуємося. Бачимо і чуємо гарно. І так, нещодавно до вас спілкувалися з Аллою Стояновою, директоркою департаменту аграрної політики в Одеській обласній державній воєнній адміністрації. Вона розказувала, які сьогодні бізнесові ініціативи є для аграріїв, так, щоб посівна вдалась, і хліб в Україні був, і щоб ми не знали, що ще й таке голод до війни. Так от, для бізнесу українського, які сьогодні уряд дає ініціативи бізнесові? В першу чергу, напевно, варто відзначити дві ініціативи, які вже заанонсовані. Перша – це розширення можливостей програми, державної програми «Доступні кредити 579». Як ви знаєте, їх можна буде отримати під 0% річних, оскільки держава компенсує усі відсотки за кредитами на період воєнного стану. Рішення урядове про розширення цієї програми вже прийнято, але актуально десь орієнтовно ця програма почне реально працювати в квітні, після того, як уповноважені банки, які мають право видавати кредити за цією програмою, перепідпишуть угоди. Цей процес уже почався, і після місяця він буде завершений. Друга програма, яка теж цікава, власне, для аграріїв, це державні портфельні гарантії. Вона теж почне працювати до кінця, вже, напевно, до кінця цього місяця. Це гарантія кредитів у розмірі до 80% вартості кредиту. Це спростить доступ саме агропідприємств до кредитування і допоможе банкам підвищити свій апетит на ризик і охочіше видавати такі кредити. Тобто зараз, так само, як ми вже говорили, є безпрецедентні заходи податкової підтримки, так само зараз будуть безпрецедентні заходи кредитної підтримки. Цими заходами варто скористатися і, відповідно, буде і посівна, і буде працювати бізнес. Це зараз дуже важливо, тому що українська держава має мати надійний тил. Тільки тоді ми зможемо перемогти разом у цій війні. Так, Вікторе, щодо ситуації економічної в Російській Федерації, що там з ринком і чи продовжують тиснути санкції? Санкції продовжують тиснути, багато брендів продовжує виходити з ринку. Подивився я на відновлену роботу московської біржі. Торги на біржі відновлені в дуже обмеженому і такому секторованому обсязі, через що реального такого великого падіння, на жаль, не сталося. Але, власне, для цього цей ринок обмежує, щоб якомога далі відтягнути ці проблеми. Зупиняються заводи через відсутність імпортних комплектуючих. Для нас особливо важливо, що зупиняється виробництво танків в Російській Федерації, тому що вони не можуть отримати імпортних комплектуючих. Сьогодні Міністерство транспорту Росії офіційно визнало факт крадіжки багатьох цивільних літаків, які не повернули лізингодавцям, і тепер цивільна авіація, очевидно, за кілька місяців зупиниться, оскільки не буде запасних частин, не буде обслуговування, зросте ризик. Так що санкції діють, можливо, не так швидко і не так міцно, як би нам хотілося, але вони мають довготривалий ефект і підточують економіку країни-агресора зсередини.
Вікторе, я бачу на задньому плані прекрасний наш український Львів і трошки заздрю, що ви в таку прекрасну пору в цьому чудовому місті. Скажіть, як взагалі ситуація у Львові, яка гуманітарна ситуація, так, і що з бізнесом, чи продовжують відкриватися? Бізнес продовжує відкриватися, продовжує працювати, так, трошечки заважають повітряні тривоги, їх вчора було особливо багато, аж 5 були реальні загрози, проте, на щастя, до міста нічого не долетіло. Ось можу показати, у Львові повернулися автомобільні корки в перші дні війни. Було переважна більшість бізнесу працює, дуже багато працює гуманітарних штабів, волонтерських штабів. Львів зараз стає таким центром перевалки гуманітарної допомоги з країн Європи. Дуже багато відправляємо власне на схід, в ті регіони, де ведуться активні бойові дії. Це, зокрема, Харків, Чернігів, до Києва їдуть. Цьому так само, зрештою, теж сприяє ухвалене урядом максимальне спрощення завезення гуманітарної допомоги. Від сьогодні потрібно лише заповнити декларацію, куди ця допомога йде, і митниця безперешкодно практично пропускає ці вантажі. Тобто, попри те, що Львів виглядає спокійним, насправді відбувається дуже багато роботи, власне, з підтримання Львова як надійного тилу України у цій війні. Ми почули вас, Вікторе. Дякую, що ви знаходите змогу. Долучайтесь до ефірі. Віктор Гальчинський був з нами на зв'язку. І ще трохи про Львівщину. Є новин. На Львівщині викрили підробників документів для виїзду ухилянців за кордон. У пункті пропуску Краковець-Корчова на Львівщині затримали 4 чоловіків призовного віку, які намагалися перетнути кордон з підробленими довідками. Також затримали 21-річного львів'янина та його спільника, причетних до виготовлення та продажу підроблених документів. Таку інформацію маємо на цю годину. Не прощаюсь з вами. Побачимось після новин в цій студії. В студію завітає гостя Катерина Єрська, журналістка з Маріуполя, якій вдалося виїхати з Маріуполя. Про всі події і про всі останні новини розпитаємо в неї. Знаємо, як сьогодні живе Маріуполь. І далі новини. Олександра Дементьєва знає, що відбулось в Одесі та Україні. Саша, я тебе вітаю. Розповідай. Так, Олю, доброго дня. Маю на руках оновлений випуск. Все, що треба знати сьогодні станом на 16:00. Далі в ефірі.